метро і добігати сюди пішки, тому що тут перекриті станції. Всі станції зараз вже закрили, тому ми ще й звертаємося до наших таксистів, до служб таксі, свідомі просто автомобілісти, всі, які бачать людей і які прагнуть потрапити сюди на Майдан, щоб підтримати тут. Український народ, будь ласка, проявіть свою солідарність, довозьте, будь ласка, український народ сюди безкоштовно. Забирайте всіх охочих приїхати сюди на Майдан. Просимо, таксісти, зробіть це так, як ви робили це 10 грудня. Привезіть сюди людей. Від цього залежить, чи ми втримаємо наші свободи, наш периметр свободи, який тут є на Майдані, щоб потім дочекатися всієї України і знести цю кримінальну владу, яка вже сьогодні знову встелила кров'ю нашу землю. Вже є загиблі. Але ми з вами маємо стояти до кінця. Слава Україні! Звертаємося до кожного свідомого громадянина. В першу чергу, чоловіки, ваше місце серед нас. Родину свою можна захистити тут, на Майдані. Ми тут захищаємо Україну. Спокійно, твердо, разом. Пам'ятаємо про це. Тому що сьогодні на нас дивляться наші жінки і наші діти. І ми тут для того, щоб захистити наше майбутнє. Тому пліч-опліч, чоловіки, ми всі разом. Шановні, особливо жінки, які тут хочуть допомогти, допоможіть це, взявши, якщо там ще можна виходити позаду сцени, купуйте молоко, особливо воду, і несіть сюди. Нам потрібно на передову сюди якомога більше молока і води. Зробіть це, будь ласка.